громади. Це голос кожного, що має бути почутим. Підходь до відкритого мікрофона та зроби так, щоб кожен почув голос твоєї громади. Я думаю, що підтримка якась повинна бути з бюджету. Тому, щоб, може, більше якісь інфро, як сказати, структури розвивалися. От, щоб більше було цього всього, щоб не так було занепадів такому, щоб більше. Я думаю, що для цього треба. Я вважаю, що як їм треба допомога, то треба б допомогти з бюджету. Бо як вони такі великі якісь діла роблять і не вистачає коштів, то треба допомогти. Взагалі, моя думка, все одно контроль якийсь должен бути. Щоб воно не переросло у собственність, якби, щоб безконтрольно почувствував чоловік, що нема контролю, то треба контролювати. Мені здається, що треба виділяти кошти. От. Треба стимулювати це. І потім буде легше працювати, і більше людей буде відповідальніше відноситися до цього. Я вважаю, що не всі організації. Є такі, що треба, а є такі, що і не треба. Я не можу на це питання відповісти, тому що ті підтримки, кого не підтримують, ті так крадуть десь щось. Зараз куди не кинешся, на всякі мілочі, кругом бюджет розкрадають. Створюють собі якусь організацію, якусь партійку таку, або ще щось, вибивають гроші, тоді діляться, крадуть. Коротше, кругом бардак. Ну, телевізор ж показують, ви ж з телебачення. То там теж якісь дні ветерани, то побились там за гроші, тепер ті атовці, що там роблять, от, і стріляються, і б'ються. Я вважаю, що підтримувати треба, тільки не в нашому місці, не, тому що в нас люди ще до того не доросли. Якщо проєкти будуть допомагати Україні нашій розвиватися, то я думаю, що так, да, держава і повинна їх забезпечувати, проєкти. Да, государство должно допомагати. Ну, це должно воно все контролюватися, щоб нікуди не уходило. Можливо, які сильніші, хай би вони самі більш працювали над цим. А де слабші, де менше фінансування, можна було б і допомогти. Тому що громада – це є люди, це є народ, які щось підкажуть, щось разом вирішать. От, дадуть якесь певне завдання, якийсь поштовх нашій владі до цього всього. А влада вже задумається над цим. От, хочеш, не хочеш, то будуть думати і будуть допомагати. Щоб давати під щось гроші, треба, щоб були конкретні задачі, конкретні дії, конкретна робота. Треба, щоб люди повірили в ту організацію, щоб люди одобрили ту організацію. А тоді вже можна говорити, що та організація, от давайте ми їм там виділимо на бензин, щоб вони десь поїхали чи ще щось куди. А якщо вони тільки їм виділяють на якісь мероприємства, що в честь того, що вони організацію створили, от що вони там празднувати будуть, звісно, я проти того. Должна бути така організація, яка буде перевіряти це все, да? Як відбирає тендери, от, наприклад. Так само повинні бути такі організації створені.